Компанія EDS Engineering закінчила першу чергу будівництва сонячної електростанції Sun Energy Межиріч, потужність 2 МВт. Будівельна частина виконується поетапно. Зараз станція на рік виробляє близько 2,5 мільйонів кВт зеленої енергії. Цього достатньо, щоб забезпечити електроенергією невелике місто. Після завершення ще 2 черг проекту сумарна потужність складе 7 МВт. Компанія EDS Engineering виконала повний цикл будівництва від етапу проєктування до введення сонячної електростанції в експлуатацію. Проєктний відділ провів інженерні, геодезичні та геологічні вишукування, на підставі яких розробив проєктно-кошторисну документацію електростанції і пакет дозвільних документів, без яких неможливо розпочати будівництво. Електромонтажні бригади встановили на території електростанції опорні конструкції, на яких розмістили понад 7 тисяч фотоелектричних модулів. Для отримання змінної напруги були змонтовані інвертори фірми Huawei. Вони вирізняються високою енергоефективністю категорії А+, і тривалим терміном служби – до 20 років. Великий відсоток використаного на об'єкті обладнання українського виробництва. Фахівцями компанії проведено монтаж суматорів та комплектної трансформаторної підстанції торгової марки EDS. Аналогічна продукція впроваджена в інших завершених проєктах, де продемонструвала високу якість і надійність. Для приєднання об'єкта до зовнішніх електромереж було встановлено блок реклоузера з вакуумним вимикачем та вбудованими трансформаторами струму, який автоматично вимикає ділянку мережі у випадку перевантажень. Найближчим часом планується старт другої черги будівництва, яка дозволить збільшити генеровану потужність вдвічі – до 4 МВт.